Sława Jezusu Chrystu. Witajcie, drogieńki, kochani. Це буде нещасний, тому що без відео я там захворів, не міг, кепсько виглядав, скажімо, не міг записуватися. Потім виїхав і ще кепскіше це виглядало, щоб записуватися, бо мене не було взагалі. Одним словом, маємо, що маємо, але тільки голос, ну і аж голос. Так що простіть. Приступаю до цього коментаря. Це буде неділя 32 по зісланні Святого Духа, яка припадає на 30 січня. Апостол є з 1 Тимотея, 1 розділ, вірші з 15 до 17. А Євангеліє з Луки, 18 розділ, вірші 35 до 43. Ну, в апостолі тут апостол Павло каже, що Христос – це є гідна віри і визнання, наука, що вчення, що Христос Ісус прийшов на світ спасти грішників, спосеред котрих я є перший. Але я отримав чи доступив милосердя, що в мені першому Ісус Христос показав все великодуш'я, як приклад для всіх, котрі в нього віритимуть на життя вічне. А царю віків, безсмертному, невидимому Богові, самому честь і слава на віки вічні. Амінь. То був апостол, так що пан Діак тепер може собі співати невиразно, а отець може громко окаджувати. А і так всі вже знають, про що є в апостолі, бо Петро наговорив вже в коментарі. Ну і Євангеліє. Ісус наближується до Єрихону, якийсь сліпий, сидить в край дороги і жебрав, почувши цей натовп, який йшов поруч, випитував, що відбувається. Відповіли йому, що Ісус із Назарету проходить. Тоді він почав кричати: «Ісусе, сину Давида, помилуй мене, змилуйся наді мною». Ті, що йшли впереді, нажимали на нього, щоб замовк, але він ще голосніше верещав: «Ісусе, сину Давида, змилуйся наді мною». Ісус пристанув, приказав привести його до себе. А коли цей наближився, запитав його: «Що хочеш, щоб я тобі вчинив?» Він відповів: «Пане, щоб узрів я». Ісус йому відрік: «Прозри, твоя віра тя зцілила». Відразу прозрів і йшов за ним, славлячи Бога. Також весь люд, котрий це бачив, віддав славу Богові. Чому я вам це все прочитав, так, ну, перекладаючи з польської, тут з мого польського тексту? Ну, хіба тому, що я не знаю, в принципі, що вам сказати по поводу цих тут читань, але, ну, прийшла мені така ідея, що, ну, живемо, наші предки то жили в ще гірший час, ніж ми, коли були в підпіллі, коли греко-католицька церква була в підпіллі, коли були страшні клімати для віруючих, десь казахські поля, степи, або тайга, чи тундра сибірська, Колима, Магадан, щось страшне. Ну, але і ми живемо трошки в нелегких часах, а іноді хтось з вас живе в дуже нелегких часах, бо тоді, хоч комунізм чинив тьму, ну, то принаймні в родинах цієї тьми такої не було.
Всі люди там якось вірили, і мораль якась трималася. Один п'яниця на село, а не так тепер один тверезяк на село. Одна дівчина аморальна в селі, а не так тепер одна тільки моральна і діва в селі. Простіть, дійсно, прошу прощення, пробачення всіх дівчат сільських, які чують цей коментар. Ну, тобто, комунізм зовнішній – то була стихія, але за то родини були кращі. Тепер навпаки, ззовні, може, ще аж такого гоніння нема, але за то в родинах пекло. Так що трудно сказати, що краще, що гірше. Одним словом, якось рисується нам вже ця сліпоча, сліпого тьма. Це рисується нам якось це край дороги. Рисується нам якось цей Павло, котрий думав, що є в епіцентрі релігії, а не знав, що з Богом воює. І що його релігія практично перетворилася в сатанізм. Що робить докладно це, що хотів би сатана. Так що хлопчик Саул з Тарсу навіть не знав, в якій пітьмі сидить. І думав, що сидить в світлі, а сидить в такій пітьмі. Тим паче темної, що думав, що є навпаки, що несвідомий був. Я також в якомусь плані, знаєте, знаходжуся в пітьмі. Ну, багато маю смутків. Багато якоїсь, так бачу, в світовому сценарію. Щось такого, чого не було ще 5 років тому назад. Я знав відповіді на питання, знав, що рекомендувати, як жити, як... А тепер більш стає питань, що я сам не знаю, що відповідати. Якось густа тьма з'явилася світова. І люди якось страшніють. Стали страшними. Більш страшними, ніж були. І все якось темніє, не знаю, чи вам в очах також. Ну і що нам тут Бог радить? Що нам боги радять? А боги нам радять так, щоб ми звернулися до Ісуса Христа, щоб Він нам дав світло для очей нашої душі. Щоб ми бачили це, що Бог хоче, щоб ми бачили. Ну, наприклад, цим, що Бог хоче, щоб ми бачили, є Ісус. Проблематики може в цьому, що коли Він отримає зір і буде йти за Ісусом, і буде бачити затилок, спину, ноги Ісуса, іноді лицо, через деякий час Він побачить Ісуса розіп'ятого, а потім мертвого. Це також така проблема, що знову якби ця тьма наступить. Ну але, якщо Він далі буде триматися цієї золотої ніточки своєї віри, ну якої віри? Віри в Ісуса. Ну, Ісус з Назарету проходить. Треба верещати. Там неважливо, що президент Путін зробить з Україною. Ну як неважливо? Ну важливо, але другорядно. Неважливо, що там пан Байден чи Китай переможе, чи Америка переможе, чи Україна вистоїть, чи не вистоїть. Чи пандемія переможе, чи економіка виживе в Україні. Ну це все важливо, але другорядно. Неважливо, що там будуть настаювати на вас, щоб ви не верещали до цього Ісуса. Треба верещати до Ісуса попри все, що в світі відбувається. Хоч би Третя світова війна розпочалася.
Was повинно цікавити зовсім щось друге. Що? Третя світова війна? Ну так, ти не бачив, що вже цього міста немає, цього. Тільки що ми в малому тут, в малому селі Гуцульському живемо, тільки до нас ще ця війна не дійшла. Вся вже Україна в війні. Ти ж не знаєш? Ні. А що ти знаєш? Ну я знаю, що я ще сьогодні не помолився досталь. Так що, так мені здається, що там це є це, ну. Так, ну там другорядно можете бути в партизанах або не в партизанах, там можете робити економіку або ледве-ледве виживати, можете бути в цих ньюсах, Путін входить, не входить, там що робиться. Можете бути в інших там скандалі, церковні, нецерковні, парафіальні, епархіальні, там одне, друге, третє, десяте, чи сімейні, родинні скандалі, чи на роботі. Ну, ну можна бути, знаєте, зайнятися чимось трошки іншим, ніж верещати до Христа, але, ну, але, ну, ну що ж, мені платять за це, що я вам говорив, що Бог рекомендує. Ну, Бог рекомендує верещати до Ісуса Христа і все. Хоч би інші мали іншу політику, інше спектрум, іншу перспективу, іншу панораму, іншу стежку, то ви верещіть до Ісуса Христа, що вам знов відкрив очі. Бо цього зору для цього сліпого вистачить до Голгофи. Ну, але поза Голгофу цей зір не вистачить вже. Потрібен є новий зір. І він мусить знову верещати в Страсну П'ятницю. Бо знову Ісус йому щез. Знову він в пітьмі. Тьма охорнула землю, правда? Тоді було затмарення сонця під час смерті Ісуса Христа. І він знову, і він бачить плач апостолів, як ця церква в цих патріархах, в цих папах римських, в цих єпископах порозбігалася, всі повтікали, як щури. І він бачить це все, цей сліпий, так? І він, може, і згіршується. І він сам є в такому, ну, стані, невідомо, що, як і куди. Тоді треба вас далі верещати і чекати, ну, аж Ісус не дасть йому цього Духа, Святого Духа, зору і не об'явиться йому як воскресли. Думаєте, що зустріч з воскреслим закінчить справу? Де там? Входимо в діяння апостольське, ці всі хлопці там і пішли за Ісусом, хто був сліпим, хто якось інакше сліпим, вони отримали це зрозуміння, цю віру, пішли за Ісусом, іноді цей зір. Потім була халепа Страсної П'ятниці, тьма, і цього зору було недостатньо. Всі втратили Ісуса з поля зору, майже всі, поза Марією. Добре, потім знову отримали цей зір, але потім знову тут приходить якесь гоніння там, і вони далі не знають, що робити. І далі смуток, і далі якийсь страх, і знову густіє тьма. І знову треба просити. І так все життя треба просити Ісуса Христа, щоб відкрив ці очі, щоб ми були оптимістами. Ну і тепер подивіться на цей оптимізм. Ну окей, сліпий отримав зір, але потім розп'яли Христа. Окей, Христос воскрес, але не всі в Єрусалимі його бачили, навіть меншість бачила. Окей, Христос зіслав нам Духа Святого, ми в ентузіазмі. І на початку навіть ця більшість в Єрусалимі також здивовані, що тут робиться, до часу. Вбили одного апостола, другого, третього, ув'язнили Петра. Вбили найбільш активних і знову тьма, і знову сатана переймає стер. І знову він сервує нам, що хоче. Так що то не так легко. Цей зір, я би сказав, це є надія. Цей зір, це є і віра, і надія. Цей зір, це є бачити Ісуса тут і бути спокійним, і знати, що цей Ісус тут переможе в майбутньому. І не піддаватися сумнівам, не піддаватися розпачам, не піддаватися смуткам. Не будьте сумні, не плачте. Все буде добре, але
trzeba wyryszczać. Wse będzie dobre, ale nie kończę tak, jak dumajmy. Wse będzie dobre, ale będzie duże dobre, będzie krasie, duże dobre, niż my dumajmy. Ale co może być pizniejsze? Ale co może być nie tak? Niczego. Nawet jak co będzie pizniejsze i nie tak, my możemy utrzymać za Jezusem. Co jest ta dobra nowina? Niezależnie, jaka będzie pitma. Ty cię pitmu dzisiejszą możesz podołać. Ona na początku zdaje się mocniejsza niż ty, niż twój zir. I zdaje się, że ty przyreczny buty kraj drogi i zależy ty się w swoim paraliżu strachu. Ale nie, ty możesz i podołać cię pitmu swojej wirą. Ale nie prosto proczność wiry. Nie od wiry idzie ta siła przemogi nad tmą, która teraz tebe otoczuje. Przez twoją duszę, przez twoją biografię, przez twoją rodzinę, przez tam inne sytuacje. Nie przez proczność wiry, ale przez błahodać Jezusa Chrystusa, przez Jego dotyk, przez Jego pytania, przez Jego rozmowę, przez od Niego, od Jezusa Chrystusa przyjdzie ta przemoga. Ale tomu, co ty wyreszczał, tomu, co twoja wira. Tak, że w jakimś planie tak, zawdzięki twojej wiry. Zawdzięki twojemu wyreszczaniu ty możesz podołać cię tmą. Ale nie ty. Taki Jezus zupełnie cię. I zrobić poriadok z tej tmą. I chaj ona nawet tam dalej jakoś przebuwaje. Ty idziesz i prosławiajesz Boga. No tak, że zaochoczył was wyreszczaty, to mocno wiry. I czekaty od Gospoda światła optymizmu, światła nadziei dla waszej rozpaczy. Przemoga będzie za nami. Amin. Trzymajcie się. Myli.